ефірі новини на ЮА-Рівне. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. На виїзді з Рівного в службовому автомобілі поліції виявили бурштин. Зупинили автівку вчора в районі Житинського кільця поблизу комплексу «Садовий центр». Обшук автомобіля проводили працівники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції разом зі слідчими та патрульними. Як повідомив керівник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук, службовим автомобілем керував оперуповноважений карного розшуку. Вага вилученого каміння – майже 15 кілограмів. В селі Броники, що в Рівненському районі, загинув водій вантажівки, яка перевозила деревину. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько 8-ї години вечора. Як повідомила пресофіцер Нацполіції області Ольга Олійник, під час руху у вантажівки пошкодилося колесо. Водій втратив керування, з'їхав у кювет та врізався у дерево. 52-річного водія затисло в кабіні вантажівки. З понівеченого салону його тіло діставали рятувальники. Знову пропав суфльор. 18,5 тисяч дітей пішли цьогоріч на Рівненщині у перший клас. Від сьогодні вони навчатимуться за новими стандартами. Про це повідомив начальник відділу обласного управління освіти Святослав Сидорук. Серед них – учні Великоомелянського НВК, яка минулоріч долучилася до пілотного проєкту нової української школи. На першому дзвонику там побували наші журналісти. 9 військовослужбовцям, які придбали пільгові квитки на маршрутку Рівне-Тернопіль-Чернівці, відмовили у перевезенні. Події розгорталися вчора на центральному автовокзалі Рівного. Один із військових, Василь Семків, розповів, що водій поставив їм умову – сплатити половину вартості звичайного квитка або залишити маршрутку. На місце прибули працівники патрульної поліції та управління Укртрансбезпеки. Останні за відмову у перевезенні військовослужбовців та учасників АТО оштрафували водія на 170 гривень. Водій називатись та прокоментувати ситуацію відмовився. З центрального автовокзалу маршрутка в рейс так і не вийшла. Начальник зміни автовокзалу Тамара Данилюк повідомила нам, що загалом на цю маршрутку було продано 12 квитків, 9 пільгових та 3 звичайних. Вартість пільгового квитка, за її словами, становить 10% від вартості звичайного. Маршрутка з сполученням Рівне-Тернопіль-Чернівці у рейс так і не вийшла. Як повідомила нам сьогодні начальниця зміни автовокзалу Галина Гордійчук, четверо військових, які їхали до Тернополя, вирушили туди самостійно. Інші п'ятеро військових сіли на автобус до Чернівців, який відправлявся з центрального автовокзалу о 5:30 ранку. У Рівному автомобіль поліції охорони збив 13-річного хлопця. ДТП трапилося вчора о 17-й годині на вулиці Відінській. Як повідомив начальник відділу комунікації управління Нацполіції в області Антон Крук, хлопець переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Дитину каретою швидкої медичної допомоги доставили до лікарні. У хлопчика діагностували забої голови та ноги. А тут я перебивку не поставлю, то поставити тут перебивку після цього. Коротше. Попри заборону Сарненського районного суду на Рівненщині цієї ночі, Попри заборону Сарненського районного суду на Рівненщині цієї ночі... Що таке? Я прочитаю, вимкнули, я знаю. Попри заборону Сарненського районного суду на Рівненщині цієї ночі вимкнули аналогове телебачення. Про це повідомив директор обласної філії концерну радіомовлення та телебачення Віктор Талімончик. Нагадаю, 30 серпня Сарненський районний суд виніс ухвалу про заборону відключати аналог на Рівненщині. Позов проти Нацради та концерну радіомовлення та телебачення подала місцева жителька. Мовляв, держава не забезпечила соціально незахищене населення засобами для переходу на цифру. Водночас Віктор Талімончик повідомив, що ухвала Кабміну про відключення пріоритетніша. Після переходу на цифрове мовлення в аналоговому ефірі на Рівненщині залишиться «Суспільний мовник», телеканали «ЮА-1» та «ЮА-Рівне», а також ті місцеві телеканали, які не мають ліцензії на цифрове мовлення.
Рейтинг міських шкіл Гарівного на основі середнього балу зовнішнього незалежного оцінювання 2018 року опублікував рівнянин Віталій Шевчук. До списку увійшли 35 загальноосвітніх навчальних закладів. Окрім сукупного рейтингу за всіма предметами, такі ж таблиці автор підготував на основі середнього балу випускників шкіл за підсумком тестів з української мови, математики, історії України, англійської, біології, географії, фізики та хімії. Більше про рейтинг дізнавався Роман Свирин. Рида. 16-поверховий культурно-просвітницький центр князів Острозьких, 5 житлових будинків з підземним паркінгом та велика пішохідна зона може з'явитися замість ринку на вулиці Замковій у Рівному. За словами архітектора компанії «Рівне Інвестпроект», який розробляв план забудови території Мирослава Чабака, попередня вартість реалізації ідеї – 1 мільярд гривень. Які перспективи Замкової, дізнавалася Юлія Друктейніте. Першокласники, що підуть до школи цього року, будуть вчитися замість звичних 11 років на рік довше. Також діти зможуть обирати для себе напрямок навчання після 9 класу. Чому у Міністерстві освіти прийняли таке рішення та які зміни чекають на цьогорічних першачків, дізнавалися наші колеги з Києва. Дебютну виставку картин презентувала у галереї європейського живопису «Євроарт» художниця Оксана Черначук. 42 картини рівнянки виконані на папері в техніці акварельного живопису. Усі роботи написані впродовж останніх 3 років. З виставки повернулася Юлія Друктейніте. На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук. Свої ж новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Я ж з вами прощаюся. Студія для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось і нехай щастить.